і золотої, і дорогої. Мені щоб знали ви, на жаль, моєї долі молодої. А іноді така печаль оступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гілі, одно-однісіньке під тином сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я, що це ж та молодость моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі святої волоньки, що так даремне, марне пролетять його найкращі літа, що він не знатиме, де дітись на сім широкім вольнім світі, і піде в найми. І колись, щоб він не плакав, не журивсь, щоб він де-небудь прихиливсь, то дадуть у москалі.